У кожного своє поняття про життя. Хтось насолоджується, сонечку радіє, у когось до грошей звелось усе буття, і він їх краде, накопичує і скніє. Хтось має мрію і до неї йде, чи до політики удало присмоктався, а другий спокою не віднайде ніде, він ігри любить, тож і поквитався. Хтось хоче легко по життю іти, бездумно, без напруження прожити, під сонечком барвисто процвісти, метеликом на вогнище летіти. Один роботою себе аж загнуздав, немає вже й просвітлої години. А хтось зневірився, у розпач впав, усе по-різному у кожної людини. Усяк по-своєму живе своє життя, на свій мотив, на власне розуміння. Летить, летить, не знає до пуття, де той причал, де те благословення, і той вокзал, і той дороговказ, який би вивів на пряму стежину, його нема. Отак воно щораз закручує, замотує людину, і важко взнати свій шлях, свій віднайти. Ще важче тут якусь пораду дати, щоб не втонути, треба погребти, дістатись берега, на ноги стати.